Частина дорожників виконує підготовчі роботи, частина укладають асфальтобетонною сумішю, кипить робота у селищі Міжгір'я. Тут дорожники латають ями на центральній вулиці Шевченка. Тамтешні кажуть, капітально не ремонтували дороги вже років 15. Лише латали, але після зими раді й такому відновленню дорожнього полотна. Такі як ями, такі як в центрі, онде ще коло того, то всюди так, а вниз там ще поточення. Я не знаю, як там, бо туди не був ще в поточенні. Звісно, страшно. Особливо після зими. Так то видно, не треба далеко. Яма на яму. Перший цей мили, ми бачите, що з того вийде. Це надовго то буде. Не дуже файно ліплять. Ремонтує ділянку дороги Долина-Хуст на 74-му кілометрі бригада Міжгірського райавтодору. Горячим асфальтобетоном, відповідно по технології з фрезуванням, профрезовуємо яму, фрезою, проливанням смоли, ну і укатку відповідно катком. До кінця неділі пройти вже центр Міжгір'я і дійти десь до 76-77 кілометра. Ну а вже відповідно далі будемо перебиратися на дорогу Нижні Ворота вулиць Міжгір'я, так як ми це у поміч стаємо Хуському дедові, який обслуговує цю дану дорогу, долина Хуст. Діряві дороги – проблеми не тільки Міжгір'я, а й усього району. Практично кожен населений пункт та автошляхи між ними потребують відновлення. Не виняток і село Нижній Студений. Нас? Нас отвратительні дороги. Дуже. Чесно вам скажу. Оце нереально, навіть ходити. Ми виготовили проєкт на кошторисній документації, де саме погана дорога на три участки, де дорога село Великоя 15 кілометрів. Ну і такі участки, три, що потрібно провести капітальний ремонт. Поїхали, дороги бачите. Ми виготовили проєкт на кошторисній документації і вартість цих робіт складає 2,5 мільйона гривень. У районній раді чиновники запевнили, що за місяць-два залатають усі ями. Впевнено, нормально, при нормальному температурному режимі ямковий ремонт доріг. Я думаю, що за місяць-півтора ми з усіма районними дорогами ми справимось. Ну, райавтодор. Мало котра людина, виходячи на вулицю, розуміється, за ким ці дороги, чи це є за областю, чи це є за районом, чи це є комунальні, які на балансі сільських та селищних рад. Що є в районі, від маленької до великої дороги, це все наша проблема, загальна, спільна, і вирішувати її треба разом. Цього року заплановано досить великий спектр, перелік виконання робіт на автодорогах. В основному плануємо спрямувати, нема місцевих коштів, але кошти плануємо спрямувати з фонду регіонального розвитку, з обласного бюджету і з державного бюджету. Ну, на жаль, раз поки що на теперішній час не маємо конкретних об'єктів, на які вдасться залучити кошти, але майже кожна сільська рада розробила по декілька проєктів, які будуть слугувати якраз для того, щоб провести капітальні ремонти доріг. Загалом у районі виготовлено проєктно-кошторисної документації з ремонту доріг на 20 об'єктах. У тому числі і найпроблемніші ділянки автошляхів, підпірні стінки та мости. Варто сподіватися, плани чиновників дорожники втілять у життя і покращать життя місцевим та гостям Міжгірщини.